Проти ремонтних робіт у приміщенні Української книги вийшли на протест декілька чернівчан. З містянами зустрілися владники, пообіцяли з'ясувати, чи завдав орендар своїми діями збитків пам'ятці національного значення. Спеціальна комісія має обстежити всю будівлю, вивчити цільові призначення усіх її приміщень. Тоді і надасть свою фахову оцінку стану Української книги. Прийнято рішення утворити профільну комісію, яка буде вивчати всі питання від вивчення автентики самих приміщень, всі часові нашарування, які були зроблені при реконструкції цих приміщень, їх функціональне призначення і до стану на сьогоднішній день. Комісія має обстежити приміщення, обстежити інженерні мережі, визначити якийсь, скажімо, вплив на предмет охорони пам'ятки і визначати степінь там порушення, визначати статтю чи якусь, мається на увазі визначити рівень відповідальності сьогодні тих людей, які проводили ці роботи.